Вітаю, шановні глядачі, в ефірі «Гаряча лінія» і я, Катерина Лисюк. І сьогодні у нас в гостях велику компанію спортсменів. Я хочу представити наших гостей. Чебан Юрій, заслужений майстер спорту України, дворазовий чемпіон Олімпійських ігор 2012-2016 років, головний тренер збірної України з веслування на байдарках і каноя. Іван Кулин, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець», а також Сергій Безуглий, майстер спорту міжнародного класу, учасник двох Олімпійських ігор, чемпіон Європи, старший тренер відділення веслування на байдарках і каное комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець». Вітаю вас у нашій студії. Дуже приємно, що ви такою великою компанією до нас завітали. В мене таке основне питання. В Riverfest нещодавно на День міста відбувся такий захід. Як взагалі організовували? Бо, наскільки я знаю, спортивна школа «Комунарівець» була як співорганізатором і основними учасниками цього заходу. Як це все було? Розкажіть, будь ласка, більш докладніше. Ну, насамперед, хотілося б подякувати всім учасникам, які приймали участь в організації свята, тому що було задіяно велика кількість і громадських організацій, і управлінь. Наша школа прийняла участь в організації самого водного свята. Наші спортсмени, а також спортсмени інших шкіл, в яких є водні види спорту, приймали участь. А також, що ми в цьому році захотіли познайомити людей з водними видами спорту, які ще тільки-тільки починають розвиватися. І в минулому році ми в ці ж дати проводили День прапора, встановлювали рекорд. А так, ну, співпало, що в цьому році День міста, і спільно, докладаючи усіх зусиль, у нас вийшло таке велике свято, на яке ми запросили і поважних гостей. І я думаю, що в цілому досить добре все пройшло. Скільки взагалі як школярів, учнів вашої школи брали участь у цьому заході? Ну, у нас приймали участь наше відділення вітрильного спорту, відділення веслування на байдарках та каное. Близько 30 одиниць техніки було задіяно вітрильників, човнів, близько 40-50 веслувальників на байдарках та каное. Також тренери, які супроводжували, було задіяно 3 човни дракони, які нам також надали наші друзі, і два САП, це два човни САП, ми будемо так казати, дошки, які також прийняли участь у цьому параді, і всі мали на власні очі це все побачити. Тобто це було безпосередньо на акваторії біля нашої школи. До речі, про човни-дракони. Наскільки я пам'ятаю, бо особисто бачила, дуже багато депутатів, лікарів, різноманітних активістів громадських, представників ОТГ брали участь. Ви як тренер, як взагалі було це? Чи ви їх годували, чи вони просто прийшли і сіли? Я хочу еще больше сказать чуть-чуть про драконы. Вот первый раз в истории города Николаева эти лодки вышли на воду у нас на Южном Буге. Попросили всех желающих, спортсменов, депутатов, медиа людей, кто связан, приехать к нам в гости и поучаствовать в этих лодках. Так как лодки большие, задействовано очень много на них людей. Эти лодки помещали по 10 человек каждую, плюс на каждой лодке был рулевой и барабанщик. И привезли еще две новые лодки САП, новый вид спорта, который развивается сейчас по всему миру. И вот впервые также в Николаеве ребята могли попробовать проехаться, и чтобы город увидел этот новый вид спорта. Людей было очень просто пригласить, дали объявление по в соцсетях, так, знакомым ребятам попросили. И люди сами желали, было интересно попробовать себя в этом новой лодке. Пришли, посмотрели и поучаствовали в этом фестивале. Вы с Иваном, насколько я помню, вы были на барабанах, як керували цими човнами. Наскільки важко було людям непідготовленим, на веслах сиділи непідготовлені люди. Наскільки важко було ними керувати? Ну, я був на рулі, а Іван Михайлович був на барабані. От, я думаю, на барабані було легше барабані, ніж мені на рулі. Я от сам спортсмен і вперше так же став на таку відповідальну должность рульового і вначале не справлявся. Ну, потихонечку овладіла цією професією і ми доїхали, все ровненько, як положено. До речі, ваші колеги на іншій лодці, вони так вирували дуже сильно. Чи не переживали ви там за них, що перевернеться, чи ще щось?
Перевернуться в этой лодке не очень легко, потому что лодка большая, большое судно, но тот парень рулевой тоже был чуть-чуть не сильно опытный, и с первого раза ему не получилось овладеть правильным рулением. Потому что это специфическая чуть работа, отличающая от гребли на каное. Все ж таки все вдалося, все зробили так, як потрібно. Юрій, ви тоді в той день завітали до міста Миколаєва. Чому саме тоді? І чому ви вирішили взагалі приїхати до нашого міста? Пригласили знайомі наші, які проводили вже це соревнування. Це не просто соревнування, це праздник водних видів спорту. От Іван Михайлович проводив совместно з Сергієм Безуглим. Они, скажем так, внедрили еще новый вид, это САП, насколько я понимаю, и драгонбот. Это, ну, они показали, насколько этот вид, эти два вида, насколько они просты и насколько может каждый человек, насколько себе это может позволить, прийти и сесть в один миг. Единственная проблема, вот они говорили, что это в рулевом, но, как правило, рулевой дается на команду, либо одну, либо на другую, и он может пересаживаться с лодки в лодку. То есть это как бы не основной гребец. Вот. Но так как это водный праздник, я тут был, то просто обязан был быть, потому что, как скажем так, я связан душой и телом с этим спортом, ну, в общем, с водными видами. Вот. Плюс мне хотелось лично посмотреть, сколько молодежи сюда придет, сколько будет участвовать зрителей, сколько будет, ну, вообще народу, потому что от этого зависит дальнейшее поступление, скажем так, заполнение резерва в будущем, так как люди, в общем, они, скажем так, идут на всякие виды спорта только потому, что они это видят. Им, скажем так, они получают информацию сейчас, либо им нужно показать это в телевизоре, либо в интернете прорекламировать. Сами они, скажем так, мы столкнулись с той ситуацией, что тренера сейчас не ходят по школам и не набирают группы. Раньше когда-то ходили, раньше было модно. Сейчас большинство тренеров, скажем так, которые уже работают по 30-40 лет на своих должностях, они, ну, скажем так, может по состоянию здоровья, может уже просто желание не то, ну, как бы нет у них набора. Вот, поэтому нужно вот такие массовые виды спорта, как вот драгонботы, сабы, витрильный спорт, каноэ и байдарка. То есть нужно это все людям показывать, насколько это красиво, зрелищно и просто, чтобы они могли принимать участие и в дальнейшем представлять свою страну на международном уровне и привозить какие-то медали, какие-то разные регалии завоевывать и так далее. Тобто можна сказати, що в обличчях Сергія і Івана ви знайшли як побратимів, які прагнуть розвивати водні види спорту. Ну, звісно, в першу чергу мені подобається ідея. От більшість, скажімо так, директорів нинішніх спортивних школ, вони якби не особо паряться по поводу того, там поїдуть люди, не поїдуть, що там буде твориться в їхніх школах і так далі. Коли я бачу єдиномисленників, які хочуть розвивати, ну, не просто розвивати, а як-то участвовать в развитии, потому что можно, в принципе, купить лодку и, скажем так, повешать на себя медаль, мол, я все сделал для спорта. А эти люди, вы видите, они сами сели в лодку, то есть, ну, в принципе, это не является обязанностью директора садиться в лодку и, скажем так, задавать темп. Он, как, скажем так, как истинный глава, он задает темп и направление этой лодки. Это говорит о том, что у него правильно настроена, скажем так, линия спорта, и он двигается в этом направлении. Я зрозуміла. Це, ну, ми особисто з вами вже втретє зустрічаємося. Ну, я вас особисто бачу. Взимку 2017-го, тобто цього року, ви приїздили зі збірною. Ви тут тренувалися. У вас були міжсезонні змагання, якщо я не помиляюся. А якщо можна, давайте подивимося відеоматеріал з цього приводу. Організацію змагань звично взяла на себе спортивна школа «Комунарівець», однією з основних спеціалізацій якої є самовислування на байдарках і каное. Це перші змагання, які в новому спортивному році проводяться. У зв'язку з тим, що вода ще є недоступною для гребців, то ці змагання є першими для підвищення рівня фізичної підготовки, випробування своїх сил і знайомства з новим спортивним сезоном. Брати участь у змаганнях виявили бажання близько 250 веслувальників з усіх спортивних шкіл міста. Владислава Шепель, учасниця від спортивної школи «Комунарівець»,
За 5 років тренувань вже має за плечима чимало нагород у всеукраїнських змаганнях з веслування на байдарках. А починалося все випадково. Я завжди в дитинстві потерялася зі своїм братом, він пішов на каное, я пішла за ним на байдарку, але він пішов, а я залишилась. У дітей всіх, виходить, не з першого разу сісти в лодку, а я з першого разу сіла в лодку і одразу змогла утримати рівновесія. Загальна програма змагань виявилася досить насиченою. Учасники за віковими групами та статтю мали особисті нормативи з бігу, віджимання та підтягування. Та головним сюрпризом для учасників змагань стала присутність на них двократного чемпіона Олімпійських ігор та головного тренера збірної України з веслування на байдарках і каное Юрія Чебана. Зараз в Миколаєві відбуваються загальні збори юнацької збірної України. Тому тренер разом зі своїми підопічними не міг не долучитися до змагань. Це основа, це база нашої фізичної підготовки. У нас її більше ніоткуди питати. І потрібно їй приділяти дуже велике увагу, особливо от в такому віці, коли от малявочки тренуються. Вони нас будуть потім в майбутньому заміщати. От тому потрібно не менше їм приділяти увагу в такому віці. Переможців у кожній групі очікували медалі та грамоти, а для наймолодшого учасника підготували особливий подарунок – книга з побажаннями та автографом Юрія Чебана. Юрій, в мене таке запитання. Взагалі, ви тоді приїхали зі всією збірною. Як то було? Чому саме в Миколаїв? Чому саме наше місто вибрали для тренувань? Ну, тут, в принципі, тут не секрет, що у вас велика акваторія. То есть, в принципе, у вас очень много баз, которые, скажем так, в хорошем состоянии, но не совсем, как говорится, настроены для сборной команды Украины. Вот когда мы сюда впервые приехали, у меня был разговор с директором базы ШВСМ Дымов Виктор Николаевич. Да, если не ошибаюсь? Да. Вот, значит, у нас был с ним разговор по поводу того, что если он будет, скажем так, улучшать условия и двигаться в правильном направлении, мы будем еще сюда приезжать и не один раз, потому что у него выход непосредственно к воде буквально там 50 метров от эллинга, у него, в принципе, можно проживать недалеко тоже от базы. Поэтому сейчас он улучшил условия настолько, что, в принципе, это можно... Вообще сказать, что это шикарно. И плюс, допустим, в зимний период, тут у вас проходит соревнование, в котором мы участвовали в этом году, когда, в принципе, можно, как я уже говорил, принять участие и посмотреть предварительный срез, скажем так, на что готовы сегодня наша молодежь. Потому что, в принципе, когда стоит лед на воде, то нельзя это проверить. Только физической подготовленностью, скажем так, на легкоатлетические дорожки и на штанги, подтягивания, ну и так далее. И в принципе, ну, вот, у вас, ну скажем так, у нас, могу так сказать, у нас в Николаеве, очень хорошие условия, в принципе, для всех. Каждый, в принципе, очень много баз находится вблизи акватории. Но почему-то, вот я заметил и, в принципе, уже не понаслышке знаю, что многие базы убирают отделение гребли со своих, скажем так, секцию гребли убирают со своих баз. С чем это связано, я не знаю. Может, это с финансированием, может, недофинансирование. Вот. Но, тем не менее, базы убирают, а вода-то остается. И нам, в принципе, это очень, очень нужно в такой период, когда, скажем так, на западе уже холодно, а на юге у нас более-менее еще можно тренироваться, какую-то подготовленность получить. Тобто можно сказать, что ваша основная база тренувань – это будет Миколаев сам? Скажем так, осенне-весенний период, ну и зимний – это у нас, скажем так, Николаев. Более, когда уже у нас, скажем так, весенне-летний, это у нас уже Днепропетровск, когда уже там через, скажем так, апрель, июнь уже соревнования в Днепропетровске, и мы стараемся передвинуться туда, потому что там и тренировки, там дистанции, это можно уже, скажем так, с базовой подготовки переходить уже более на дистанционную и накатывать, собственно говоря, уже дистанционный ход. Это необходимо. Щодо осіння-зимово-весіннього сезону, взагалі співпраця, як я розумію, з комунарівцями дуже така активна. І наскільки я знаю, ви дуже часто придивляєтесь до їх спортсменів. Чи бажаєте когось вже виділили, що когось хочете забрати до збірної? Ну, дело в том, что, скажем так, моя позиция такая, что я никого не забираю. Они должны заслужить право быть в сборной команде Украины, на что, в принципе, им открытая зеленая дорога и, как говорится, весло им в руки.
все только они должны сами пройти этот путь, я им могу только лишь указать его. И пройти его они должны со своим тренером и со своими, скажем так, спутниками, и со своим напарником, либо с кем угодно. Но они должны завоевать право быть сборной и быть в штатной команде. Скільки зараз членів збірної? В общем, скажем, 165, около 165. Это полный список, скажем так, это туда входит и основная команда, это туда входит резерв, и туда входят кандидаты, те, кто, скажем так, штатники. Скажем так, те, кто у нас находится конкретно в штате, это у нас 34, скажем так, ставки, которые поделены на половинки, на целые, но они, скажем так, розданы всем спортсменам. На данный момент у нас, как говорится, ничего не висит на балансе, никакой лишней ставки, и все роздано тем, кто заслужил, тем, кто доказал право получать ставку. Я зрозуміла. А чи є серед цих людей, хто заслужив це право, чи є комунарівці? Комунаровцы, я как старший тренер комунаровца хочу рассказать. Наша школа — это детская юношеская спортивная школа. Детки в основном у нас от 10 до 18-19 лет. На сегодняшний момент основного состава сборной команды Украины наших деток нет. Но мы работаем над этим, развиваемся. Вот я хотел еще добавить о том попадании наших деток в олимпийскую украинскую сборную. 28 октября впервые в Николаеве будет проходить национальный отбор и юношей, и девушек на юношеские олимпийские игры в Испании. Это хороший шанс нашим деткам попасть, так как мы будем выступать на нашей родной воде, с нашими родными условиями. Есть большие шансы попасть, у нас есть Вичев, парень такой байдарочник, Шепель Влада, и из каноэ там у нас еще не прошел полный отбор, это или Бражник будет, или Деревинский Дмитрий. Вот это я хотел добавить. Ты забыл сказать, что за своими судьями еще. Да, мы хотим привлечь, скажем так, больше николаевских, скажем так, херсонских, николаевских, одесских судей для того, чтобы они, да, приняли участие в судействе этой вот, скажем так, отбора на отбор. Это будет, поправлю, это будет отбор на отбор, который будет в апреле месяце в Барселоне, в Испании. Там будут ребята, те, кто отберутся сейчас, они будут бороться за лицензии, которые будут потом еще разыгрываться на чемпионате Украины. То есть это сейчас, да, это, скажем так, один из этапов отбора, потому что на сегодняшний день у нас, скажем так, стабильной молодежи нету. Сегодня они хорошо едут, завтра приболел, поэтому нам нужны, скажем так, последовательность и поочередность. Допустим, если сейчас заслужил этот человек право, а через месяц он приболел, то его должен место занять кто-то другой. Поэтому мы отбираем двух человек, это первый у нас основной, и второй, это, скажем так, запасной, который будет всегда во всеоружии готов сорваться и поехать. Но основное требование сейчас — это документы выездные, потому что очень большая была проблема в этом году. У некоторых были документы, у некоторых не было. Были проблемы с визами у нас, с некоторыми сборниками, которые не смогли принять участие в начале года. Вот. И основное из требований — это будет загранпаспорт, потому что без него сразу, как говорится, на вылет даже не будет даже рассматриваться. Но это не дискриминация? Это, можно встигнуть, сделать его? Это основное из требований, потому что такова ситуация. Тобто можна навіть зараз сказати вже спортсменам, що так, ідіть робіть. Ні, время є. Время, в принципі, до следующего года є. Но там будуть, скажем так, границы, до которых, если не будет предоставлен паспорт, выездные документы, это должен быть либо загранпаспорт с визой, либо это должен быть биометрический паспорт, скажем так, и, в принципе, и доверенность от родителей, которые разрешают на конкретного тренера, который разрешает выезд своего любимого чада на эти соревнования. Де будуть саме ці відбірні змагання проходити? В акваторії комунарівця чи десь просто по річці? Хотелось бы, конечно, было на акватории Коммунаровца, так как это центр города, мы можем привлечь много зрителей, желающих после этих соревнований, но сама акватория более такая шумная вода, мы ее называем, там течение, и это будут выступать молодые ребята,
И для них нужно какие-то идеальные условия подобрать. И вот еще и не определились. Сейчас думаем еще. Да, сейчас точно рассматриваем лучшие места, на которых можно разместить, потому что дистанция это будет не совсем, скажем так, стандартная, которую мы привыкли видеть. Это будет 500 метров. Первая это отборочная 500 метров, по которой будут определены, скажем так, 8 участников, которые в дальнейшем примут отбор по восьмерке. Восьмерка будет, скажем так, расположена из буйков формой английской S. И будет два участника, будут навстречу друг другу, будут проходить это. Но это будет интересное состязание, именно поэтому мы хотим его провести, скажем так, в центре города, скажем так, чтобы многие могли видеть это зрелищное событие. Да, вот так вот. Доповню з приводу виступів наших дітей і збірні. Хотілося подякувати Юрію Володимировичу за ту його відкритість і насамперед, яку він проявляє. Тому що він як мотиватор, як людина, коли наші вихованці тільки дізнаються про те, що він їде з візитом до Миколаєва, вони однозначно впевнені, що він заїде і на тренування з радістю. Для них це є мотивацією. І зараз, спостерігаючи за тренуванням, можна відмітити той факт, що вони працюють напевно, в три рази більшою віддачею, тому що для них є це мотивація. Візит старшого тренера, людина, яка нещодавно була на п'єдесталі, а зараз поряд з ними, людина відкрита, і для них це стимул. Я думаю, що вже в майбутньому чемпіони і з Комунаря, і з Миколаєва будуть вихідці, завдячуючи Юрію Володимировичу, який знаходить час і допомагає нам у цьому. Це дійсно чудова мотивація. Ще таке запитання. Дивіться, свої тренери стають суддями. Тобто всі південні регіони, тренери з них стають суддями. Чи будуть підсуджувати вони? Ви не боїтесь, що будуть підсуджувати тут своїм? Це ісключено. Одним із привілегій нашого віду спорту це не балова система, скажімо так, яка определяє победителя. Это система победителя, которая, если ты выезжаешь вперед, это явно видно, ты не нарушаешь никаких правил, не переезжаешь дорожку. То есть там определенный перечень правил, которые ты должен придерживаться. Но в принципе они настолько просты, что даже 15-летний, скажем так, спортсмен может их придерживаться спокойно. То есть участник от каждой области имеет только 4 участника. То есть это чемпионы, это каноист и каноистка, байдарочник и байдарочница. В принципе, как и многие с областей будут приезжать, и все это будут видеть. У нас такого не будет, типа, мой проезжает, твой не проезжает. Такого, конечно, я не допущу. Я зрозуміла. Сергій, таке ще запитання. Як готуєтесь зараз до цього всього? Ну, мы поначалу сейчас составили список судей, которые будут принимать участие в судействе этих соревнований. И вот думаем, планируем, где правильно провести, чтобы были честные соревнования, справедливые, без никаких погодных условий, никому не помешали. А как детей готовите? Тренируем эту дистанцию. Яким саме чином? І чи там давай швидше, чи як це відбувається? Проходить обичний тренувальний процес, просто специфіка цієї дистанції восьмерки, як сказав Юрій Володимирович, її потрібно просто дітям потренувати, проїхатися, щоб вони почували себе впевнено і могли повністю віддатися дистанції во время соревнований. Чи є якісь зміни щодо оцих змагань, чи є якісь зміни у школі? Що, можливо, щось там хтось подарував, щось купили, щось там, інвентар якийсь це купили, чи ще є щось таке? Змін багато взагалі в цьому році. У нас вже ми передбачаємо і можемо бачити, тому що завдяки управлінню у справах фізичної культури, підтримці депутатського корпусу ведуться ремонтні роботи, закуповується інвентар, спортивна форма. Зараз в нас в нашому штаті є дві в односпортивні бази. Це насамперед, яка знаходиться в центрі міста і ще на паромному узвозі. Це суто веслувальна база. Вона знаходиться зараз в неналежному стані, але в цьому році ми закінчуємо оформлення документації на наступний рік, на повну реконструкцію цієї бази. Я думаю, що вона також буде слугувати гарною базою для тієї збірної команди, для нашої школи.
тому що там будуть створені усі належні, ми врахували усі потреби, всі вимоги, там будуть створені всі належні умови. І думаю, що це буде таким суттєвим проривом у веслуванні і взагалі водних видах спорту в Миколаївщині. Юрію, на ваш погляд, взагалі, як зробити так, щоб покращити ситуацію з водними видами спорту у нашому місті? Ну, саме головне тут желання. Як вже мы видим результат, когда привлекают молодых специалистов, которые, скажем так, не просто хотят сидеть на своем кресле тихонечко. У вас есть так, два однодумца такие есть. Да, то есть привлекать, во-первых, нужно молодых специалистов, которые, скажем так, амбициозных специалистов, которые хотят чего-то показать, свою работу показать, не просто показать, а это, скажем так, завлечь массовость в этот вид, чтобы люди заболели, скажем так, спортом. Ну, во-первых, вот, может, кто-то не знает, но в Европе это модно. Все на спорте, все там бегают, что-то совываются, куда-то ходят, фитнес, велосипеды. Вот. Я так смотрю, у нас это, ну, не особо так, скажем так, тенденция идет. Хотя двигается по чуть-чуть в этом направлении. Вот. И когда, вот в данном случае, когда завлекать людей в такие нетяжелые виды спорта с дальнейшей, скажем так, перспективой их переквалификации на другие виды спорта, это хорошая идея, которую на сегодняшний момент внедряет Иван Михайлович. Дякую вам, що завітали до нас. Ще раз, шановні глядачі, нагадаю, що у нас був в гостях Юрій Чебан, головний тренер збірної команди України з веслування на байдарках і каноя. Також Іван Кулин, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець», а також Сергій Безуглий, старший тренер відділення веслування на байдарках і каноя спортивної школи «Комунарівець». Дякую за те, що завітали до нас. Дякую за таку цікаву дуже дискусію. На все добре. Зустрінемось в ефірі. До побачення.